У вівторок у всьому світі святкуватимуть День без автомобіля. Вперше його відзначили майже 10 років тому у Парижі. У цей день людей закликають відмовитись від поїздок автівками. Натомість скористатись велосипедом, громадським транспортом або ж піти пішки. Всесвітній день без авто мав би зменшити викиди шкідливих речовин у повітря, через які і відбувається глобальне потепління. Львівські екологи теж порахували, скільки оксиду вуглецю та діоксиду азоту викидають у повітря львівські автівки. У нас в місті забруднення атмосферного повітря порядка 93-95% забруднюючих речовин приходиться на пересувні джерела, тобто автотранспорт. І тільки порядка 5-6-7, там я приблизно кажу, відсотки приходиться на стаціонарні джерела. Найбільш забруднені у Львові вулиці Городоцька, Шевченка, Івана Франка, площа Соборна, проспект Чорновола та проспект Свободи.